8, відповідно до кількості мешканців. Відповідно від Полтави Верховну Раду України представляють 8 народних депутатів, які закріплені за своєю територією. Розібралися. Судову ми не будемо лізти, бо ми трошки спеціалістів відпустили, пусть тут працюють. Давайте визначимося з виконавчою гілкою влади. Да? Вершина, центральний орган управління виконавчою гілкою влади – це Кабінет міністрів України. Абсолютно вірно. Кабінет міністрів України – це вершина виконавчої гілочки влади. А тепер на рахунок обласних рад. Обласні ради – це не виконавча обласна рада. Ой, це не виконавча гілка влади, це спеціальний орган, органи місцевого самоврядування. Ми, з одного боку, не підпорядковані ні Кабінету міністрів, ні Верховній Раді, а з іншого боку, ми регулюємося тими законами і підзаконними актами, постановами, які вони приймають. Ну, тобто всі рухаємося в одному фарватері річки законодавчої ріки. Полтавська обласна рада, як казала вже Тамара Григорівна, складається з депутатів Полтавської обласної ради. Їх, перевірка на пам'ять, їх скільки?